Біля дамби на одному з притоків Урілі зібрались активісти кількох сіл. Мешканці Михайлівки та Заурілля хочуть демонтувати блоки, які, на їхню думку, закривають їм водопостачання. Жителі села Гупалівки проти. Сусіди конфліктують вже понад 5 років. На то, що ви перегородили? Кого перегородили? Заплавка вся вода набирається аж до больниці. Ви загородили? Загату зробили жителі Гупалівки. Кажуть, просто хотіли зберегти воду, яка набралась з весни. І нестача води у сусідів не їх провина. Скоріш за все, проблема у головному каналі. Взагалі-то ми вважаємо, що вони невірні, і воно не дасть того бажаного результату, якого від нього очікують. Воно не вирішить ці проблеми. Тому треба його шукати десь на тій стороні каналу, де йде основне русло Орілі, і Вітіля шукати причини, чому немає води. У мешканців Михайлівки та Заурілля своя правда. Говорять, страждають через цю греблю. Адже саме з річки Заплавка до них постачалась вода від Орілі. Оце пропуск в каналі К7 з порубіжного у Заплавку, загачений двома блоками і десь 18 кубів щебня. Ми вимагаємо прибрати, це незаконне абсолютно, а місцеві жителі просто деякі введені в оману, що ми в них забираємо воду. Експерти кажуть, річка Уріль з притоками – це цілісна екосистема. Несанкціоновані греблі порушують її баланс, змінюють природний плин та завдають непоправної шкоди водоймі. А це вже тягне за собою відповідальність за порушення водного кодексу. Коли відбувається дамбування, то розбалансування екосистеми і деякі види, вони зникають. Це приводить дамбування до маловоддя, до зникнення деяких видів риб, рослин і, звичайно, деорганізацію екосистеми. Це дії підпадають під кримінальну відповідальність і загрожують громадянам штрафами і арештами. У ситуації з греблею на річці Заплавка біля Гупалівки переміг здоровий глузд. Сторони знайшли компроміс. Люди спільно демонтували несанкціоновану загату і відновили природний водотік. Вони зрозуміли нас, заречанців, що у нас є певна проблема. Дали можливість сьогодні розчистити річку. Ви бачите, пішла водичка, до нас це все зайшло. Ми перегачену несанкціоновану греблю, ми її розчистили. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».